телеканалі НТК інформаційний підсумок. Вівторка, 24 вересня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі – коротко. На Прикарпатті СБУ вилучила партію наркотиків вартістю у 210 тисяч гривень. На Прикарпатті побили інспекторів ДАІ. У гімназії та ліцеї відбулися урочисті заходи. Про це та інше детальніше. На Прикарпатті СБУ вилучила партію наркотиків вартістю у 210 тисяч гривень. Співробітники СБУ у Івано-Франківській області перекрили канал постачання наркотиків до України, затримавши організаторів контрабанди та наркокур'єрів. Зловмисників вилучено партію у 1048 таблеток Субутекс зі вмістом наркотичної речовини бупренорфін, обіг якої в Україні обмежено. Служба безпеки України встановила, що навесні 2013 року 30-річний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за кордоном, домовився з особою, яка постійно проживає в одній з європейських країн, про придбання та перевезення наркотичних пігулок на територію України. Повернувшись у нашу державу, зловмисник залучив до скоєння злочину 27-річного наркозалежного мешканця Івано-Франківська, якому й доручив отримати посилку з наркотиками. У вересні ці особи передали за кордон гроші для придбання партії наркотичних речовин. Спільник, ім'я якого наразі встановлюється, приховав замовлені наркотики у пачки з кавою, які поклав серед особистих речей у посилку, та передав приватному підприємцеві, який здійснює міжнародні перевезення до України. Підприємець, нічого не підозрюючи, перевіз посилку через державний кордон. У Івано-Франківську наркокур'єр отримав та доставив пакунок в обумовлене місце замовнику, де обох і затримали співробітники СБУ. Вартість пігулок, що були вилучені оперативниками на чорному ринку, склала б щонайменше 210 тисяч гривень. Експертиза встановила, що виявлений у вилучених таблетках Субітекс сумарний вміст діючої речовини становить особливо великий розмір. 13 вересня зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 12 років з конфіскацією наркотичних засобів та майна. На Прикарпатті побили інспекторів ДАІ. Розлючений натовп, підігрітий весільним застіллям, кинувся до екіпажу ДАІ після того, як він зупинив мотоцикліста. Зараз один із міліціонерів у лікарні, а селяни стверджують, може й погарячкували, але терпіти більше міліцейські свавілля не могли. 22 вересня близько першої години ночі екіпаж ДАІ ніс службу на своєму звичайному місці. Троє працівників перебували на патрулюванні у Великому Ключеві Коломийського району. Ними було зупинено водія мотоцикла, який керував вказаним транспортним засобом без шолома та без номерних знаків. Під час перевірки було встановлено, що він також перебуває в нетверезому стані. Вже коли почали оформляти протокол, біля патрульної машини зупинилася іномарка. З неї вийшли особи, які почали висловлювати претензії до роботи міліціонерів, зокрема, що стосується даного протоколу. Згодом до них приєдналися і люди, які відпочивали неподалік на весіллі. І також почали словесну перепалку з даївцями. Вказаний словесний конфлікт переріс у бійку, в результаті якої працівникам ДАІ було порвано їхній форменний одяг, пошкоджено службовий автомобіль. Також двом працівникам заподіяно тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку. Інспектор Володимир Костюк зараз на стаціонарному лікуванні. Пацієнт після огляду і проведених обстежень госпіталізований в травматологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин поперечку. Пригадує подробиці тієї ночі, які виглядають як сценарій якогось бойовика чи детективу. Нас було оточили, заблокували. Після чого транспортний засіб, хоч все-таки нам вдалося якось розблокувати і звідти забрати, однак я залишився в тій ситуації. Після чого почув сильний удар в стилу, мене збили з ніг, відчув сильні удари в область голови, тіла. І після чого мене засунули в джип, намагались десь вести, намагались заволодіти табельною вогнепальною зброєю. Однак все ж таки, напевно, побоялись і мене біля лісу, викинули. Селяни стверджують, того, що трапилося, варто було очікувати. Людям просто обірвався терпець. Промишляють вони так,
вже роки, але останнім часом це почалося вже масово, як кажуть. Свято, святкові, не святкові дні, вони тут з'являються. Казали, що були гаїшники, ганяли тут. Ні. Зупиняли машини, не знаю, що там було далі. Хлопець надіхав мотоциклем. Вони його збили. Хлопець цей прибігає на весілля. Каже, мене б'ють. Хто? Міліція б'є. Розумієте? У такі темні сутки ніхто не може зрозуміти, чи то була міліція, чи то була не міліція. Бо зараз, знаєте, є перевертні у погонах, є дуже багато. Винуватцям зараз загрожує покарання. Вказані відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за наявності ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 342 Кримінального кодексу України. Це опір представникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Допитані потерпілі, допитано ряд свідків, призначено експертизи, проводиться досудове розслідування, за результатами якого буде прийнято законне рішення. 66 хлопців і дівчат офіційно стали гімназистами. До Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського діти вступили як з міста, так і з району. За доброю традицією навчального закладу новоприбулі першокласники урочисто склали присягу гімназиста. Як все відбулося, дивіться у сюжеті моїх колег. Урочиста лінійка, святкова хода юних першокласників, настанови від старших, виконання віршів і пісень. Саме так уже вкотре відбувається посвято в гімназисти новоприбулих учнів. Та найголовніше – це складення присяги. Традиційно цей обряд здійснює перший директор відродженої гімназії, нині голова Всесвітньої організації коломийських гімназистів Григорій Гуменюк. Обіцяю вчитись, працювати на радість і втіху батькам, на користь українському народові. Обіцяю! 24-й раз сьогодні я проводив обіцянку для першокласників. І я щасливий тим, що дожив до цього часу і надіюсь, що ця зміна принесе справжню волю і справжню Україну. Для гімназії це дуже важливе свято. Символічним є і місце проведення заходу біля пам'ятника Михайла Грушевського, чиє ім'я носить навчальний заклад. Самі ж винуватці дійства гордо склали присягу. Відразу після цього презентували невеликий концерт. Тепер вони повноправні гімназисти. Відкрийте свої сердечка для науки, черпайте знання. Беріть приклад своїх старших друзів, тому що ми надіємося на вас. Адже школа славна славою своїх вихованців. Я хочу вам побажати бути добрими учнями, щоб ми могли гордитися вами. Щасливу путь! Хай вам щастить, діти! Підтримати першачків прийшли не лише родичі, вчителі, старші гімназисти, а й духовенство. Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк поблагословив присутніх. А юні гімназисти отримали ще й пам'ятні молитовники та образочки. Також архієрей ознайомився із життям навчального закладу. Йому провели невелику ознайомчу екскурсію у музей та богослужбову каплицю. Там щотижня відправляється свята літургія та виголошується повчальна проповідь. Ми радіємо, бачимо прекрасну, гарну погоду на вулиці. І десь ця погода, вона передається в нашій душі, особливо в душі дітей. І ми, знаєте, співали пісню «Живе гімназія». Тобто це є, так би мовити, такий посил для нашої молоді, щоб вона вчилася, щоб вона любила Україну і щоб вона здобувала знання. І це є дуже важливо, бо це є воля Божа. На таких ще невпевнених хлопців і дівчат лягла велика відповідальність. Адже сьогодні це лише першокласники, а вже за кілька років – гордість Коломийщини. У природничо-математичному ліцеї також відбувся урочистий захід. Школярі офіційно стали ліцеїстами та склали присягу. Детальніше у сюжеті. У
Природничо-математичному ліцеї велике свято. Учні складають присягу та стають ліцеїстами. Сьогодні вони серйозні, як ніколи, адже замість шкільної форми вперше вдягнули мантії. На урочистій лінійці їх сьогодні 37. Це учні 7 класу, що успішно склали вступні іспити та отримали таке почесне звання. Вони мали перший етап – це конкурсні випробування з профільних предметів – хімія, біологія, математика та фізика та обов'язковий диктант з української мови. Успішно справилися усі наші учні, а також учні, які бажали взяти участь у конкурсних випробуваннях, і стали зарахованими 37 учнів, які стали сьогодні ліцеїстами. Самі ж винуватці свята кажуть, що влітку гавне ловили, старанно вчилися. Сьогодні ж можуть трохи відпочити, адже їх труд увінчався успіхом. Пишаємося тим, що стали ліцеїстами, адже ми впевнені у своїх знаннях і знаємо, що це відкриє нам нові можливості у майбутньому. Ми хочемо подякувати батькам, які підтримували нас, вчителям, які готували нас до цього дня. Розділити радість із ліцеїстами прийшли рідні та вчителі. Словами привітання до них звернулася і директор закладу Ганна Пасічна. Крім того, вже стало доброю традицією нагороджувати найуспішнішого ліцеїста. За підсумками минулого року, перше місце у рейтингу посіла учениця 11 класу Сончак Тетяна. А далі усіх присутніх розважали співами і танцями. Настанови новоспеченим ліцеїстам давала навіть богиня мудрості Паллада. Ти став ліцеїстом, цим гордися, душею і тілом поклянися. Вчителі та батьки вірять у те, що юні ліцеїсти обов'язково будуть гідними цього звання, примножуватимуть досягнення рідного навчального закладу і сумлінно вчитимуться. На станції юних туристів – день відчинених дверей. Щорічно на початку навчального року цей позашкільний заклад запрошує хлопців та дівчат в гості. Основна мета такої зустрічі – це спілкування, розповіді про подорожі, заохочення дітей до участі в гуртках цієї установи. Позашкільні заклади Коломиї днями розпочали свою роботу. Серед них – станція юних туристів. Перші заходи – це день відчинених дверей і посвята бажаючих в юні туристи, розповів директор Павло Вінтонюк. Сюди прийшли школярі, які займатимуться в різних гуртках цієї установи. На нашій Коломийській станції юних туристів в цьому році буде працювати 20 гуртків. Серед них і юні туристи, пішохідний туризм, велосипедний туризм та водний туризм, юні краєзнавці, юні геологи, юні екскурсоводи. Ці гуртки не тільки допоможуть дітям загартуватися, але і знайти своє місце в майбутньому дорослому житті. Бо багато наших випускників, які вже пішли в доросле життя, з нашою допомогою обрали свій майбутній фах. На станції юних туристів прийшли школярі та їхні батьки. Дітям розповідали і наочно показували, як проводять час учасники різних гуртків. Адже займаються діти не лише в приміщенні закладу. Вони постійно подорожують, ходять в гори, відпочивають на природі, одночасно вивчаючи її. Протягом всього навчального року у нас запланована ціла низка цікавих заходів, які не залишать нікого байдужого серед юних туристів. Це в цих заходах це є і різноманітні краєзнавчі вікторини, конкурси та цікаві мандрівки по рідних. Важливо, переконаний Павло Вінтонюк, що діти на станції юних туристів не лише займаються цікавою справою, яка в подальшому може стати улюбленою і навіть професійною, а ще й весело та корисно проводять свій час. Адже в результаті подорожей залишаються незабутні враження і спогади, а набуті навички можуть знадобитися в будь-яку хвилину життя. Жертви в людській пам'яті, як жива природа. Такий проект втілює в життя організація «Зелений світ». Активісти уже висадили сад, своєрідний пам'ятний парк за жертвами політичних репресій. Цього разу на території саду освятили капличку. На захід запросили і нашу знімальну групу.
Два роки тому на місці сміттєзвалища посадили сад. Активісти громадської організації «Зелений світ» за допомогою техніки розчистили територію, укультивували землю. Тоді висадили 300 декоративних дерев. Більшість із них – липи. Вони цвітуть упродовж серпня-вересня. Тодішню мрію перетворити сад на базу для бджільництва поки втілити не вдалося. Але дерева підростають, тож все ще попереду, каже голова громадської організації «Зелений світ» Василь Герула. За ці два роки активісти суттєво розширили сад і посадили ще більше саджанців. Загалом освоїли майже 3 гектари землі. Всього тут є більше 500 дерев, бо дуже ми густо садили, бо ми по частинах відвоювали цю землю, розрівнювали, бо це був не вжиток, це було не потребу. Проект «Жертви у людській пам'яті як жива природа», присвячений політв'язням, що пережили ув'язнення, тортури, висилки, депортації за тоталітарних систем від 1939 до 1990 року. Деякі з них загинули в таборах, дехто повернувся додому, інші знайшли спочинок у Шепарівцівському лісі, кажуть організатори. Тепер поміж дерев постала символічна капличка, щоб кожен охочий міг не просто пам'ятати, а схилити голову у молитві. Освячувати її запросили духовенство усіх конфесій. Кожне дерево ми проурочуємо цим політичним в'язням. В цих деревах, в цьому куточку землі, це якраз є джерело, яке ми повинні знати. Фінансують проект спонсори із Німеччини. Так, на капличку витратили майже 15 тисяч гривень. Крім її освячення, відбулася ще презентація книги Василя Герули «Жертви в людській пам'яті як жива природа». Це своєрідний фінансовий та фотозвіт організації «Зелений світ». Поки видання вийшло тиражем у 25 примірників. Варто зазначити, що до таких акцій долучають учнів, гімназистів та студентів. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Які асоціації виникають у вас при слові «діджей»? Музика, клуби, слава, популярність, гроші, легке життя. Здавалося б, що може бути простіше? 1-2 години на день ставити музику, решта часу нічого не робити і отримувати при цьому пристойні гроші. Насправді все набагато складніше. Це ціла філософія. Принаймні так вони самі оцінюють власну працю. То хто ж вони, сучасні діджеї? Про це розкажемо у програмі «Про все, крім політики». В гостях у Галини Досин – коломийський діджей MC Фай Юра Тимків та MC Гатто Василь Слободян. Середа, 25 вересня, 19:45. Після нетривалої перерви у шаховому клубі «Коломиї» розпочалися змагання зі швидких шахів серед дорослих. Хто став переможцем, дивіться далі. Минулої неділі відбувся бліц-турнір шахів серед дорослих. У змаганнях взяли участь 26 спортсменів, а також всі охочі. Гра проходила за швейцарською системою 11 турів. Контроль часу по 5 хвилин кожному учасникові на всю партію. За рейтингом ці змагання були досить високими. Грали досвідчені ветерани, першорозрядники, а також кандидати в майстри спорту. Гра була впертою та напруженою. У підсумку змагань відмінну гру показав екс-чемпіон Коломиї, першорозрядник Микола Михасюта. Він жодної своєї партії не програв. Виборов перше місце з результатом 10 балів із 11 можливих. Друге місце посів екс-чемпіон Коломиї, кандидат у майстри спорту Валентин Марченко. У нього 9,5 балів. Третє – досвідчений молодий шахіст Снятинського району, першорозрядник Юра Кузик – 8 балів. Четверте – у першорозрядника Олега Боєчка. Дитяча-юнацька спортивна школа, номер 2, у нього 7,5 балів. Як для себе добре виступив першорозрядник Павло Павлюк, Природничо-математичний ліцей, у нього 6 балів і 7 загальне місце. Серед ветеранів кращими були Степан Біланюк, Віталій Білявський. Варто згадати і наймолодших учасників цього турніру – Євгенію Волкова і Ілью Цапа. Вони витримали всю дистанцію змагань, відчули радість перемог і набули певного досвіду. Наступні змагання відбудуться 6 жовтня у неділю о 15-й годині. Суддя-організатор Василь Слободян. Бабиного літа цього року не буде. Перші заморозки прийдуть в Україну вже наприкінці тижня. Як повідомили в Укргідрометцентрі, 24-25 вересня на територію країни прийде північний циклон, який принесе із собою дощову погоду, прогнозує заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко. За словами синоптиків, перші заморозки очікуються вже 25 вересня. Крім того, практично по всій території України 26 вересня очікуються дощі, подекуди сильні. 29-30 вересня погода в Україні істотно не зміниться, порівняно із двома попередніми днями. Зливи заливатимуть Україну і на початку жовтня. Прокопенко також повідомив, що бабиного літа цього року в країні не буде. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 24 вересня 1921 року, у селищі Печеніжині на Коломийщині народився Василь Шовковий, син Дмитра, ветеран Другої світової війни, учасник визвольного руху, громадсько-культурний діяч. Брав активну участь в осередках товариства «Просвіта», «Відродження», був учасником славного чоловічого хору, який 1942 року отримав друге місце на краєвому огляді у Львові. Василь Шовковий – член організації українських націоналістів на псевдо-Сурма. Військовий вишкіл відбував у Коломиї 1942 року. Воював у радянській армії 44-45 роках. Василь Шовковий – зв'язковий ОУН на Коломийщині. Перебував під наглядом КГБ. 22 січня 1950 року за вказівкою проводу він вивісив на Печеніжинському райвиконкомі синьо-жовтий прапор. Нині замешкує Василь Шовковий в рідному селі Печеніжині на Коломийщині.